Швидко та недорого, якісний ремонт та обслуговування. Пенсіонерам знижка до 50%. Працюю по місту та області. Ваш комп'ютерний майстер. Такі оголошення можна помітити чи не на кожному під'їзді. Але чи дійсно все так, як обіцяють? Таке повідомлення знайшла і близька людина Полтавки Юліани. Ноутбук випадково залили чаєм, тож потрібна була допомога майстра. Прийшов молодик, який обіцяв, що ремонт обійдеться в гривень 500, але під час огляду почав додавати ціну. Дівчина каже, в результаті сума вийшла в 13,5 тисяч гривень, тож бабуся і віддала кошти. Але він його навіть не розкривав, комп'ютер, тобто він просто перелаштував Windows, налаштував антивірус, я не знаю навіщо, видалив якісь віруси. В принципі, все це, весь цей список, ну, приблизно коштує гривень 700, але сума була зовсім інша, це було несподівано, жінка дуже рознервувалася, віддала йому ці гроші. До поліції зверталися, але нічого зробити не можна, адже це правові відносини, зазначає речник поліції області Юрій Сулаєв. Особи домовилися про послугу і одна сторона її оплатила. Факту шахрайських дій немає, адже угода виконана. Інше вже питання, які були домовленості та в скільки оцінює свою роботу інша сторона. Такі оголошення розклеєні по всьому місту, але психолог Єлизавета Муравська радить бути обережними і не довіряти всьому, що обіцяють. Адже під словами акція, подарунок чи знижка може бути пастка. Найбільше у групі ризику знаходяться пенсіонери. Наші пенсіонери, на жаль, на сьогоднішній день не досить обізнані за технічними компетенціями. Це в гаджетах не розбираються, в комп'ютерах не розбираються. Другий фактор – це їхня одинокість, самотність, необізнаність, довірливість, їхні страхи. І також психофізіологічні зміни, ті, що відбуваються в мозку. Відомо, що на старість нейрони відмирають в мозку людини, не формуються нові, і відповідно може бути така, знаєте, як надмінна дитячість. Юліана ж зазначає, номери різні, але структура припускає одна. В них компанія, їх декілька чоловік. В мене лише, принаймні, в мене 4 різних номери телефону, на які відповідали 4 різні людини. І жінки, і чоловіки, і молоді, і постарше. Значить, що далі? Компанія їхня спочатку знаходилася, не мов би, на вулиці Автотранспортна 2, якої не існує взагалі в Полтаві. Потім в другий раз, коли я вже дзвонила запитати, в другий раз у них сказали, що офісу взагалі немає. В третій раз вони сказали, що офіс у Запоріжжі. Ще однією з версій була вулиця Пилипа Орлика. Ноутбук же після такого ремонту не працює. Під час зйомок сюжету вдалося з'ясувати, що цей молодик – студент одного із полтавських вишів. Тож будьте уважними і користуйтеся лише послугами перевірених майстрів. А хто ще вважає себе ошуканим, по цій схемі просимо звернутися до редакції телеканалу. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».